Це пан Святослав, за освітою юрист, колись працював правоохоронцем. Та зізнається, ця робота ніколи не була до душі. Сьогодні ж Святослав Марко очолює пожежну частину СМТ Тересва. Всі працівники – це ті, які лише або проходили навчання, або будемо проходити. Є додатково ті працівники, які не проходили, і тепер будемо проходити в Ужгороді. Весну і весною ще 6 працівників плануємо відправити на навчання, додаткове навчання. А це рятувальники з досвідом. За плечима Івана Степановича – 27 років несення служби в структурах із запобігання надзвичайних ситуацій. Був рятувальником ще в армії. За час роботи залучався до гасіння сотні пожеж. Тому зараз у відносно новоствореній частині передає досвід молодим колегам. Став на роботу 18 років, 1996 році. Стали пожежником 26 листопада 1996. Як начальник варти, відповідаю за людей, виїжджаю на пожежі, приймаю адреса, куди їхати. І виїжджаємо тут на пожежі. Загорання трав. Много тепер є, що виїжджаємо на димоходи. Виїжджаємо. І вдома, коли говорять, теж виїжджаємо часто. Буває так, що із ділом виїжджаємо, що вони туди не доїжджають, виїжджаємо самі. Місцева пожежна частина у селищі існувала ще з 2003 року, проте не працювала на повну потужність. У 2020 році, після впровадження децентралізації спільно з представниками селищної ради, місцеві жителі вирішили дати друге життя станції та почати повноцінну роботу. Ми створили пожежну частину, створили свій статут і прийнялись вже до Тересянської селищної ради. То був 2020 рік, грудень місяць. Із грудня місяця 2020 року ми обслуговуємо Тересянську селищну раду, тобто її громаду, до якої входять Тересва, Грушево і Крива. І також обслуговуємо Бедевлянську селищну раду, їхню громаду, Тячівську, Солотвинську, Нересницьку. І всі останні вже так само залучають нас, але вже, як би вам об'яснити, якщо більш масштабніші пожежі. Є автомобілі, також мають вогнегасники, як один, так і другий автомобіль. Маємо бензопіли, маємо також мотопомпи в обох автомобілях є. Це вже під час того, як в 20-му році нас прийняли Тересянська селищна рада. Тобто вони з 21-го року, по сьогодні, так як вони нас забезпечують фінансово, і вони вже нам це все придбали. Сьогодні тут працює близько 20 рятувальників, які обслуговують Тересвянську, частково Солотвинську, Нересницьку та Тячівську територіальні громади. Очільник пожежної частини зізнається – роботи вдосталь. КАМАЗ виїжджає з Л-131. Також є випадки такі, як були нещодавно, дві неділі назад, були в нас в Тячівських Лозах, там була вулиця Садова є така. Якби доїзд такий поганий, і не могли справитися, ці автомобілі не доїжджали, і виїжджав ЗИЛ-131, також залучався на ту пожежу. Хоча чоловіки, що зараз несуть тут службу, не є професійними рятувальниками, проте швидко опанували всі необхідні навички. Та зараз успішно рятують громадян та їх майно. Найчастіше нас залучають державна служба на локалізацію в далеких місцях, в горах, на ліквідацію вогню, пожежного цього сухостою, трави різного, різних таких речей, де не може дійти КАМАЗ. Дуже багато залучень буває, особливо весною, коли горить трава, такі, вон там, як їхати на Тячево, там то поле постійно горить, і мусимо виїжджати зілом, тому що КАМАЗ сюди не доїде. Ну, це зміну часу у вас буває чотири роки? Дивитися, залежить, яка пора року. Якщо це зима, то може бути один-два рази. Якщо літом, якщо весною, то зранку можемо виїхати, а вечором заїхати в частину. Місцеві надзвичайники тісно співпрацюють з ДСНС. Співпрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, так як вони у нас на першому місці. Тобто вже ми на будь-якій пожежі або будь-якої надзвичайної ситуації, ми лише виконуємо ті вже функції, які вони нам, тобто вони нам вказівки свої дають, як ми маємо то виконувати, що ми маємо робити. Якщо приходимо перші на пожежу, то вже виконуємо
бачимо, якби, що є, яка є ситуація, оцінюємо ту ситуацію і приступаємо вже чи до гасіння пожежі, чи там, наприклад, якщо є якесь ДТП, нас скорше визвали, то так само надаємо допомогу людям. Рятувальники зізнаються, що хоча їх частина ще відносно нова та працює близько 3 років, за їх плечима сотні локалізованих загорянь, десятки врятованих людей та домівок. Усі рятувальники приходять на роботу з посмішкою, адже знають, що вони на своєму місці та працюють на благо громади та її жителів.